Ява одинадцята. Герасим і Параска. Параска, звели й нам кони запрягти. Герасим, навіщо? У церкву поїду з Мотрою. Ще що, вигадай, до церкви можна й пішки піти. Тут недалеко три верстви. Туди три, та назад три, то вже шість люди в Київ ходять за 400 верстов, а ти не хочеш потрудитися для Божого дому і 6 верстов. Ай-яй-яй, а ще й богомольна. Важка вже тобі пішки піти до Божого дому, 6 верстов, худобу ганять в празних гріх. Блажень чоловік їже скотину милує. Що ж тобі більше коне жаль, ніж жінки? Скотина гроші коштує. Вона цілий тиждень робить на нас, а в неділю, що мала б відпочити, гони в церкву. Це не по-божому і не по-хазяйськи. Параска. Та я ж цілісінькі тиждень на ногах і роблю, не покладаючи рук. Герасим. то ти, а то коняка. Ти собі робиш, а коняка тобі, та й знову робота, та до роботи не приходиться. Хіба ти борону або плуга тягаєш? От як би ви вдвох з Мотрою крумера попотягали, то інша річ не дам коней. Пожалій скотину раз, вона тобі послужить десять раз. Іди пішки, Господь прийме твої труди і дасть тобі здоров'я. Та чи, чи ж з розумом? Всякий знає, що ми хазяїни, неабиякі, а я буду тьопатися стільки світу пішки до церкви. Ото тобою є, що хазяїни, і кожен скаже, що це по хазяйськи, скотинка одпочива, а хазяйка пішки. Іди, іди, параско, пішки. Бог прийме твої труди, а коні відпочинуть завтра робота. Сором людям в очі дивиться, та ми ж пішки поспіємо на шапкобрання. Так буде, як у ту неділю. Люди з церкви, а ми в церкву. Не мніться, то поспієте і не херовими, а кони гріганять у неділю. Або дай ти пропав зі своїми кіньми разом. Параско, не лайся, щоб я часом ради неділі не дав тобі по потилиці. Бий, бодай, тобі руки посохли, і замолоди синяків не виходила, бий і на старість. У харцис, коняку жалію, а жінку бить збирається. Тьфу, отже вдарю, бий, бий, я не тікаю. Ах, ти ж відьма, чортова. то ти оце мене дратувати заходилася, та я кидається на Параско, хватає за очіпок. Входить копач, калитка цілує параску. Дія третя ява друга. Входить роман Герасим. Ну-ну, розказуй, як приймали, чим частували, чи уподобались дівчата, га? Роман. У них були гості, пани якісь офіцери. Хе-хе-хе, і ти рядом з панами, з офіцерами, он куди калитка заліз, що то гроші. Та мене, тату, у горниці і не кликали, я на кухні обідав. Оце гарно. А сто чортів їх матері хозяйського сина і в хату не закликали. Ну, а Бонавентура що? Бодай той Бонавентура сказився, тільки під'їхав під крильце, а він зараз скочив з фургона і почав кумедію представлять вірші читає по-турецькому, чи що балака. Люди аж за животи беруться та регочуть, а він рад, що на посміх здався. Та ще гірше тут вийшов і пузир. Тож регоче і закликає його у хату. Бонавентура, показуючи на мене, каже кличеш і його, це калитчин син, хазяїн гарний. А позир отказує – Оляк масті чирва світить. Нехай, каже, розпряга коні та йде у застольну, там і пообідає. У мене гості не такі, щоб рядом його посадити. Герасим Ах ти ж погань, мужва репана, давно лизала панам руки, за верству шапку скидала, а тепер розжилася, компанію з панами водить і зараз морду пендючити перед своїм братом. Ах ти ж пузир з горохом. Та я, як позичав князеві гроші, то рядом сидів. Чого ж ти там зостався? Було б круть і додому Роман. Ждав Бонавентури, думав свиней купить свині, за остроухі, гарні свині. Я бачив. Та нехай їм чорт з їхніми свинями, коли вони самі гір свиней. Роман, бачив я й дочок пузиревих, ходили з офіцерами на проходку, одягнені попанячі і ходять з вихилясами на стоящі паночки герасим. Чорт, знає, що, покручі, роботи з нею ніякої. Знаю я, все подай, все прийми, від дзеркала вірьовкою не відтягнеш. На двір не то зимою, а елітом виходить тільки на шпацер. На нам білоручки, дармоїди. Стривай лишень, хтось, либонь, під'їхав, біжить до вікна. Чи не Савка вернувся, і ноги затрусились. Іди по своєму ділу. Роман вийшов. Ой, пузирі, глядіть, щоб ви не полопались, а замість вас калитку розіпре грошвою. От тоді я вам покажу, як хазяйнувать. Я не буду панувати, ні, як їв борщ та кашу, так і їстиму. як мазав чоботи дьотям, так і мазатимо, а за те всю землю навкруги скуплю. Їдеш день, чия земля? Калитчина. їдеш два, чия земля Калитчина. їдеш три, чия земля Калитчина. Дихання спирає, а скотини, а овець розведу земля під товаром буде стогнать. Отоді і я скажу про пузиря. Оляк масті черва світить. Входить Гершко, одягнений чисто по городському. Ява третя. Гершко. Я можу вам помагать покупать землю смоквинова. Герасим. Як? Грошей даси. За чим гроші? Ми грошей не маємо, ми з розумом живемо. Як грошей нема, то й розуму Бог дасть. Помиляйтесь, Герасим Никодимович, не так, як розум є, будуть гроші. Хе-хе-хе. А може так, ну показуй же твій розум. Ізвольте, з нашим удовольствієм. Смоквинов позичає на улучення хазяйства п'ять тисяч. Хе-хе-хе, яке там улучшення, пхі? Между прочим, мені досконально звісно, що він уже п'ять імені впроїв. Ну, добре, нехай собі їсть. Він любить смачно їсти. А ви любите землю. Давайте йому п'ять тисяч під закладну, візьміть добрі проценти, і земля буде ваша. Яким побитом? А скудново він візьме заплатити долг, га? Скудово, я вас питаю. Земля заложена і перезаложена у банку. Прийде срок платить, її будуть продавати з аукціону. Тоді ви і приймете на себе банк і земля ваша. Це виходить, я йому не позичу, а дам завдаток на землю ще й процент візьму. Зараз Витко, комерційську голову, з вами легко діло мать. Герасим про себе. Що ж його робить? Два діла збіглось докупи. Кума ще нема, голова тріщить, треба подумати. Ви довго не думайте, бо до смоквинова уже приїздив фактор купувати землю. Ну, я його прогнав, бо без мене ні один єврей не має права гендлювати. Я фактур на цей куток, і смоквинов до мене належить. А якби тот господин поворотівся до мене, я б йому купив з одного слова, а теперечки на злість. Тому, господину, желаю вам устроїть діло. Добре робиш, спасибі тобі. А від кого ж той фактор приїздив до смоквинова? Від денежного чоловіка, від жолодя. від жолодя? Григорій Моєсеєвич, будь ласка, не допустіть жолодя. Ідіть зараз до Смоквинова, обнадежте його, що я дам гроші під закладну і процент візьму невеликий. Тільки треба день другий підождати, поки я обернуся своїми ділами. Можна, а скільки ви мені дасте? А скільки ж ви хочете, Григорій Моїсевич? За 150 карбованців тепер, а як поладнається діло, то ще 50». Помилуйте, Господь з вами, Бога бійтесь, де ж такі 100 карбованців за такий постяк. Візьміть тепер 10 карбованців, а як діло скінчиться, тоді ще 25». Мені є то даже странна, як чесний чоловік. За кого ви мене приймаєте? Невже ж мало? Завіщо ж більше? Ну що робить, нічого з вами робить. Давайте, бери гроші, теперечки поїду прямо до Смоквинова. Ну, прощайте. Ява п'ята Савка і Герасим. Герасим, не мучте, куме, кажіть. Савка, годяться, куме, випускає шию герасимову з рук. Годяться, обніма Савко так само, як його обнімав Савка і держачи за шию, балака крізь сльози. Куме, соколе мій, куме, вашими устами Бог говорить, — цілує його. Я кращого слова від роду не чув, як пташка защебетала перший раз весною, так радісно зробилась на серці від цього слова. Скажіть ще раз це слово, скажіть, куме. Годяться, цілує його, говоре, крізь сльози, годяться. Чого ж ви не радієте та плачете? Це я так радію. Як же, як розкажіть, я мало не заслаб, ждучи вас. Пустіть, сідайте, вип'ємо, я вам розкажу. П'ють. Ви думаєте, я мало трусився в городі. Танцював так, що і зуб на зуб не попадав. Вчора хотів спробувати, чи приймуть у лавках, бо казначество було заперте. Оце підійду до лавки та й думаю, а що, як пізнаючи, фальшиві, та й назад. Заспокоюсь трохи, знов іду і знов вертаюсь. Нема смілості. Зайшов у трактир до кукленчихи, випив одну восьмушку, другу випив, попоїв добре холодцю і сміливість найшла на мене. Вийняв фальшиву бумажку, даю кукленчасі, а у самого серце затьопалось, і волосся чую, піднімається на голові. Та вже й не знаю, як я здачу взяв. А як вийшов на улицю, то вже й землі під собою не чув. Вершіть до лошкаря, купив пачку канату, даю знову бумажку, глянув на неї приказчик, прищурив око, у мене в душі захолонуло, а далі поклав у ящик і мені дав здачі. Тоді я оказничество, купив гербову марку присяжного, прийняв і присяжний і дав здачі. Герасим, куме, я подарую вам ті сто рублів, ви має за продажню і рве. От вам, запродажня. Погуляємо ж трохи, а увечері куме як смеркне на вокзал. А знаєте, треба щось видумать яку небудь причину нашій гульні, щоб не догадались бува, я ніколи не гуляю, щоб не було подозріння. А от що за я романа на Мотрі, от і буде причина нашій гульні. Гука, Параско, Мотря, роман, а йдіть сюди. Ява шоста. Ті ж Мотря, Параска й роман, Герасим. Випий, стара, Параска, що це з ним п'є. Будьте здорові, Герасим. Обідив позир романа, не закликав у хату. Так я женю романа на Мотрі. Мотре, підеш за романа? Мотря, а то ж. Герасим, стара, що ти скажеш? Я рада, що ти мене послухав, такої невістки пошукать. А ти, Романе, Спасибі вам, тату, що ви уважили мою просьбу. Дія четверта ява п'ята. Роман, Параска і Мотря. Роман. Скажете мамо батькові, що тут приїздив жит і сказав, щоб вони завтра були у смоквинова в обідню пору з грішми, бо жолоть землю перекуповує. Вийшов Ява сьома. Входить тихо Герасим, а за ним Савка. Несе на плечах здоровий мішок з кожі. Ява восьма. Герасим сам світить свічку, засвітив, поставив, глянув на мішок, поцілував його. Герасим. Отепер пузир нехай скаже голяк масті чирва світить. Ще поміряємось, хто голяк. Він думає, що дуже розумний. Ні, братику, потягайся ще зо мною. Хе-хе-хе. Я ні що. Я й жида сьогодні обманив, поки мішок розшили, дзвінок. Він вийняв пачку, глянув я на неї гроші, всередині колотиться, а сам думаю, як би його обманить. Другий дзвінок. жит, зашемотався, бере мішок, не дає. Давай гроші, каже, слово за слово, а тут третій. Я тоді і йому тиць замість п'ятьох та тільки три тисячі. Ха-ха-ха, отак у шквар, а він, не лічивши, прямо в вагон, Входи Параска. Ява дев'ята, Герасим і Параска. Параска отступає за двері. Параска. Казав, щоб ти був обідню пору Смоквинова з грішми, бо жолодь землю перекуповує. Герасим ненароком глянув на мішок. Ха ха, чорта лисого, перекупе. Що ти там привіз? Чого ховаєшся від жінки? Покажи. Герасим несамовито підступа до неї. Я тебе попитаю, я тобі покажу я, я я тебе уб'ю, я тебе задавлю, коли будеш лізти, у вічі геть пішла. Я десята, входить Савка, Герасим. то вам п'ять тисяч. Савка, десять, десять, кажу вам десять, не розпалюйте мене, та не кричіть, бо беріть, беріть десять, щоб тебе за печінку взяло. Вийма з мішка пачки по тисячі навхрест, оперезані бумагою, а кум розгляда оце одна, а це друга, а це третя. Савка. Стривайте, куми, гляньте, Герасим, а що? Та це не гроші, це чистісінька бумага. Як? Чиста бумага. От так машину підвела жидівська голова. Тільки на трьох пачках спереду і ззаду наклеєні гроші, а то все чиста бумага. Герасим хвата пачки, одну за другою перегляда. Бумага, обманив. Куме, він же гроші давав, я сам бачив. Хвата знов бумажки, розриває кида. Сама бумага, чистісінька бумага, несамовито. Ха-ха-ха, сто тисяч, ха-ха. ха Савка, отже, з божеволі! куме, заспокойтесь, що з воза впало, те пропало. Герасим озирається, хватає пояс на лаві і біжить з хати. Савка. Куме, куме, куди ви? Господь з вами схамініться, що з воза впало, те пропало. Входить Параска. Ява одинадцята. Савка і Параска. Параска, що тут таке? Боже мій милостивий! Кажіть, куме, куди він побіг? Чого він так галаснув? Савка, сором признаться, гляньте, оце добро ми купили за п'ять тисяч. Як? Так, обманив жид, дав чистих бумажок замість грошей. А може, той не жид був, може, нечиста сила перекинулась в жида і отуманила нас так, щоб ми не роздивились і прийняли бумагу чисту за гроші. А господи, а Господи. Бач, яке нещастя скоїлось, чула моя душа, що з ним щось недобре діється. Та чого ж він побіг? Я й сам до пам'яті ніяк не прийду, всередині все колотиться, голос копача Поможіть, рятуйте! Ява дванадцята. Підводять Герасима. Він ще потягнув у себе воздух і витирає піт. Параска плаче. Старий, старий, Герасим, де я? Спазми? Копач, пийте воду подає. Герасим п'є. Копач, що з вами? Що це ви вигадали? Савка та годі, куме, буде здоров'я, будуть і гроші, а я навіки від них одрікаюсь. Ніколи в світі не буду хотіти більше, ніж Бог дає. Такої пригоди ніколи не ждав. Копач, які гроші? Савка, он, гляньте, як нас обманили. Копач, а, -а, -а зразу догадався. Опит велике діло. На тім тижні в городі була така сама оказія, і багато видурили п'ять тисяч. Герасим закльовується воздухом. Ой ой, копач, бризкайте водою. Бризкають, герасим піднімається. Та годі вам, Никодимовичу, убиваться, а заспокойтесь на щодо грошей. От поїдемо на Боковенько. Там є гроші, там є сила грошей. Вірте, що достанем. Мені само провидіння указує цей путь. Примети які скала, копил так і копил так. А посередині кам'яна фігура. Не я буду. Герасим, обікрали, ограбили, пропала земля смоквинова. На що ви мене зняли з вірьовки? Краще смерть. Ніж така потеря ридає завіса.